Доброго дня! Честь! Сьогодні ми вивчимо кілька фраз. Наприклад, «Я втомився, давай перепочинемо» або «Я втомилася, давай перепочинемо». По-польську це буде звучати «Przepraszam, я zmęczony, давай odpoczniemy» або «Я zmęczona, давай odpocznę». В польській мові так, подібно як і в українській, чоловічий рід буде мати закінчення «и», а жіночий «а». Я зменшений, я змучений. Або жіночий рід «а» має «я встомлена», «я змучена». На українській мові «я змучився» або «я втомився, давай відпочинемо». По-польську то będzie «я zmęczony» або «zmęczona». «Давай odpoczniemy». На дійсній все. На сьогодні все. Честь!